Силовики Дніпропетровщини не дали ввести в регіон арсенал зброї із зони АТО. Про інцидент, який стався 5 травня, сьогодні повідомила прес-служба СБУ. Біля села Андронівка на блокпосту правоохоронці зупинили мікроавтобус. У ньому знайшли 6 гранатометів, автомат, понад 5 тисяч набоїв. За інформацією прес-служби відомства, в машині були також 2 десятки гранат, сигнальна міна, детонатори, тротилова шашка. Оперативники вилучили арсенал, а водія автівки 35-річного чоловіка затримали. Слідчі відкрили провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю».